Усім привіт! Web-Systems TV знову на зв'язку. Впевнені, що 100% глядачів нашого каналу знають та чули про електронну комерцію. А ось про безголову електронну комерцію знає далеко не кожен. Саме сьогодні ми розберемо, що таке безголова електронна комерція або ж Headless e-commerce і як з цим працювати і для чого вона потрібна. А тим часом беремо приклад з Ірини, яка написала цей коментар, і погнали розбиратися. Отже, розпочнемо з визначення Headless e-commerce. Headless e-commerce – це архітектура, яка бере свій початок 2013 року і має на собою на увазі, коли фронт-енд частина, тобто голова, відділена від бек-енд частини, тобто тіла. Headless e-commerce спілкується між фронт-енд та бек-ендом за допомогою API-інструкцій, або ж REST API. Для порівняння, наприклад, класичні CMS-системи, це OpenCart той самий чи WordPress, вони є так званим монолітом, тобто бек-енд та фронт-енд частини дуже тісно пов'язані між собою, та зміна логіки у бек-енді може призвести до повністю зміни функціоналу у фронт-енді, тому що в них є вже готові шаблони та предналаштування та опції. У випадку з Headless e-commerce або ж безготової електронної комерції бек-енд частина відділена від фронт-енд. Саме тому ви можете спокійно щось робити на бек-енд частині, наприклад, додавати якісь корисні нові штуки, у той час, як фронт-енд частина буде працювати спокійно і без жодних змін. Для чого потрібен Headless e-commerce? Headless має перш за все перед собою переваги перед класичним e-commerce. Тому ви можете адаптувати саме Headless e-commerce під різні пристрої. І я зараз говорю не про різні розширення екранів, наприклад, окремо для телефонів, чи для десктопу, чи для екранів ноутбуків, а саме про пристрої, тобто для електронних часів, для смарт-холодильників, для голосових асистентів, для телевізорів в кінці кінців. Саме Headless модель дозволяє розділити бекенд, тобто тіло, у якому зберігаються дані вашого контенту, від голови, тобто від фронтенд частини, за допомогою якого ви можете доставляти у різні канали різний контент з допомогою API-інструкцій. Загалом у Headless є доволі багато зв'язок. Давайте розберемо на прикладі хоча б одну з них, щоб ви розуміли, як це все працює. Наприклад, у нас є технічне завдання – розробити швидкісний інтернет-магазин, який буде доставляти контент не лише на інтернет-магазин, а також у різні канали доставки. В нашому випадку ресурс має бути омніканальний, тобто доставляти контент ще у соціальні мережі, наприклад, у Facebook та Instagram. Ресурс Clear.com використав для Headless, для фронт-енд частини саме CMS, Headless CMS Contentful, для того, щоб керувати безпосередньо своїм контентом, а для бекенд частини використав Shopify Plus, для того, щоб обробляти усю бекенд інформацію і передавати її через API на фронт-енд. Таким чином, у вас в руках з'являється дуже потужний інструмент, який має наступні переваги. Як кажуть американці, це blazing fast, тобто надзвичайно швидкісний ресурс, який, до речі, дуже сильно полюбляють пошукові системи. Привіт, Web Vitals! Омніканальність, тобто об'єднання усіх різних каналів, до яких ви під'єднуєте до вашої Headless CMS в єдину систему. І прохання не путати це з мультиканальністю, тому що це доволі різні речі. Крім того, що розробка є доволі гнучкою під Headless CMS, у неї є ще доволі сильна перевага – це саме персоналізація. Наприклад, тут можна доволі сильно розгулятися. Сервіс Commerce Loyalty дозволяє у момент здійснення покупки користувачем, наприклад, в офлайн-точці одразу через API з торгової точки передавати дані на інтернет-магазин. Тому ви можете персоналізовано керувати усіма акціями та бонусами, персоналізовано для кожного з ваших клієнтів і надсилати їх у різні канали доставки. Ось таку інформацію ми зібрали для вас для початку по Headless електронній комерції. Сподіваємося, що було вам корисно. Не забувайте ставити лайк та написати коментар, адже саме це мотивує нас випускати і надалі відео. Ну, а з вами був Web-Systems. До нових зустрічей!